Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке пропорція та її властивості. І відразу розглянемо приклад: є дві групи дітей та 24 цукерки. Потрібно розділити ці цукерки між ними порівну. Відповідь здається очевидна. потрібно дати кожній групі по 12 цукерок. І тоді ми розподілимо цукерки порівну між двома групами. Але якщо я зміню умову задачі і скажу, що у першій групі дітей було всього троє, а в другій дев'ять, Тоді розподіл по 12 цукерок на кожну групу не виглядає як розподіл цукерок порівну між дітьми. Якщо знайти кількість всіх дітей, то ми розуміємо, що кожна дитина має отримати 2 цукерки. Тоді перша група отримає 6 цукерок, а друга 18 цукерок. Кількість цукерок у групах виявилася не однаковою. Але рівними є відношення кількості дітей до кількості цукерок в обох групах. 3 шостих дорівнює 9 вісімнадцятих. Рівність цих двох відношень і є пропорцією. А розподіл цукерок між групами був пропорційним. Наведемо означення пропорцій. Якщо відношення А до Б дорівнює відношенню С до Д, то рівність А до Б дорівнює С до Д, називають пропорцією. Оскільки відношення ми можемо записати двома різними способами, то і пропорцію можна подати у такому вигляді: дріб А ділене на Б дорівнює дріб С ділене на Д. Числа А і Д називають крайніми членами пропорції, а числа Б і С середніми членами пропорції. У задачі, яку ми розв'язували на початку уроку, ми мали таку пропорцію. 3 до 6 дорівнює 9 до 18. Числа 3 і 18 це крайні члени цієї пропорції. А числа 6 і 9 це середні члени пропорції. Зауважмо деяку особливість цієї пропорції. Якщо перемножити числа 3 і 18, то отримаємо 54. Що в свою чергу дорівнює добутку чисел 6 і 9. Наведена особливість і є основною властивістю пропорції. Отже, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Це означає. Що для пропорції А ділене на Б дорівнює С ділене на Д, добуток чисел А і Д дорівнюватиме добутку чисел Б і С. Розв'яжімо декілька вправ. Обчисливши дані відношення, визначте, чи можна з них скласти пропорцію 36 до 27 0,4 до 0,3. Обчислимо ці відношення. 36 ділити на 27 скоротимо чисельник і знаменник дробу на 9. Отримаємо дріб 4 поділити на 3. 0,4 до 0,3 домножимо чисельник і знаменник на 10. Отримаємо дріб 4 ділене на 3. Відношення рівні. А значить, з них. Можна скласти пропорцію. Розв'яжемо ще одну вправу, але дещо змінимо умову. Не обчислюючи заданих відношень, установити, чи можна з них скласти пропорцію. 6 одинадцятих до 3 других і 12 сімнадцятих до 5 34. -х. Для того, щоб дізнатися, чи можна скласти з цих відношень пропорцію. Ми можемо скористатись основною властивістю пропорції. Так, якщо добуток крайніх елементів дорівнюватиме добутку середніх елементів, то відношення будуть утворювати пропорцію. Давайте це перевіримо. 6 одинадцятих помножити на 5 четвертих. Перш ніж виконати множення, ми можемо скоротити дроби. Числа 6 і 34 діляться на 2. Отже, добуток дорівнює 3 одинадцятих Помножити на 5 сімнадцятих і дорівнює 15 187 3 32 помножити на 12 17. -х. Скоротимо дроби. Числа 12 і 32 можна поділити на 4. Отже, добуток дорівнює 3 8 помножити на 3 17. -х. Дорівнює 9136. Отримані дроби не є рівними. Це означає, що з відношень, що задані в умові, пропорцію скласти не можна. У попередніх прикладах відношення, які були у пропорціях, були записані у вигляді частки. Розв'яжемо приклад, де відношення записані у вигляді дробу, не обчислюючи заданих відношень. Визначте, чи можна з них скласти пропорцію. 7,2 поділити на 2,7 і 16 поділити на 6. Якщо пропорція записана в такому вигляді, то не зовсім очевидно, які її члени є крайніми, а які середніми. То чи потрібно кожного разу переводити відношення у вигляд частки відповідь ні. На екрані виділено одним кольором крайні елементи 7,2 і 6. Та середні елементи іншим кольором 2,7 і 16. Отже, добуток цих елементів має бути однаковим. Якщо ми поєднаємо стрілочками відповідні елементи, то отримаємо щось схоже на літеру X. Також кажуть, що у такому вигляді пропорції ми маємо перемножити елементи хрест навхрест. Отже, 7,2 помножити на 6 дорівнює 43,2. 2,7 помножити на 16 дорівнює 43,2. Отримали відповідь з відношень, які задано в умові, можна скласти пропорцію. Всім нам відомо. Що від зміни місць множників добуток не змінюється. Виходить, що якщо поміняти місцями крайні члени пропорції між собою, то добуток залишиться незмінним, і отримана рівність буде пропорцією. Отже, якщо ми маємо пропорцію А ділити на Б дорівнює С ділити на Д, то ми можемо утворити ще три пропорції, використовуючи числа, задані в умові d поділити на b дорівнює c поділити на А, А поділити на c дорівнює b поділити на d. Також, якщо поміняти місцями середні члени пропорцій і крайні між собою, то їх добутки все ще залишаться рівними. А отже, і пропорцію можна скласти. b поділити на А дорівнює d поділити на c. Розглянемо пропорцію 7. Відноситься до 15, як 14 відноситься до 30. Утворимо нові пропорції, переставляючи місцями середні та крайні члени пропорції. Почнімо з крайніх членів пропорцій. Переставивши їх, ми отримаємо таку пропорцію: 30 відноситься до 15, як 14 до 7. У новоутвореній пропорції. Можемо відразу поміняти місцями середні члени пропорцій і утворити нову пропорцію. Отже, 30 відноситься до 14 як 15 до 7. Тепер, якщо повернутися до початкової пропорції і поміняти місцями середні члени пропорції, то ми отримаємо ще один варіант пропорції. 7 відноситься до 14. Як 15 відноситься до 30. На наступних заняттях ми будемо застосовувати властивість пропорцій для розв'язування рівнянь і для розв'язування задач. Не пропустіть! На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу! До нових зустрічей!